Привет, зайчик. Нелюбимый, привет, мой зайчик. Мой хороший, мой сладкий. Привет. Я соскучился, зайчик. А сюда когда? Ты сюда, ты сюда. Ты зайчик мой. Они какие классные. Мой хороший. Мой любимый. Мой любимый, хорошо тебе тут, да? Хорошо тебе тут. Звереныш мой, да, мой хороший. Привет. Зайчик мой. Мой хороший. Ну, конечно, да. После да, Томаса, скажи. Томас я Колобок. Скажи, я скажу, тут уже хозяин. Він такий худенький. Ми да, тут лежали разом. Він такий хороший, ласковий, так? Артем. Мій зайчик. Мій сладкий, так, да, сладкий мій. Сладкий, сладкий мій. Так, балкон так. Сладкий мій. А балкон отсюда теж можна вийти? Можна, так. О, костюми. Це дуже подобно. Класне, да. Ох ти, да, ніжно. Такий оранжевий, голубенький. Ребята, от костюми. Треба поміряти мені буде М-ку. Мені подобається, що є на замочку. Ну, вибір, і оверсайз є, і такі є, да. Мені такий подобається. Олівковий? Угу. Класний такий. 3000. Там такий хотів, тільки на замочку. Він да полож. От класне, у кері такий. Є просто худі віддільно можна купити. А штани з костюмами йдуть. Очень класно сшиті, вони дуже качественні. Дивись. Це який розмір? Це емочка, наверное. Це XL. Ага. Це до мене, наверное. XL-ки. А що тут робиться? XXL-ки. А ми вже дивимося костюми. XL-ки. А що, нема? Такий, поняв? Такий, оливковий. Там не всі... Елічка є. Це маленький, так? Та в тебе жопа, тобі треба 2XL. Та ні, ти йому XL треба. Ні, надо, йому буде маленька XL. Ну, поміряєш потім. Ну, в жопі буде стягувати. Ну, поміряєш. Значить, ну, сірочка, який хороший. Мій зайчик, як я соскучився. Він грається м'ячиком. Ну, я тобі подарочки привіз. Я тобі привіз подарочки. Давай. Там є. А він же себе як вдома чувствуєш, да? Ти себе як вдома чувствуєш? Ти. Толстяк. Толстячок. Ага. Ну, він може ударити. Толстячок. Все в спальні тій. Де він може кинутися. Зубів вже немає, ну кидається. Він не любить таке. Він любить, щоб ласково було. А ну, що тобі сам Велка привіз, диви. О, це твій шарик. Він на тим грається, бачиш, жовтим. Зайчики грається. О, див, сповнив. Диви, як ти дивиться. Чи ж таке чиня, що він сповнив його? Мишка має не зачин, він буде шариком. Він дуже любить шарики оці. В нього той любимий жовтий шарик, він так його дербане. Це пан кот. Ну він так не буде, він любить сам, поняв, щоб коли нікого нема. Це Мелка, ну держи, даш мені костюм, бо я потім піду. Чи сочки? Щоб потім його підрубити. Давай зразу ходь, це чуйко. Тому що він... Ми вчора заставляли ці відео. Да, наснімав Артем провокації на мене за рулем. Наснімав Артем провокації на мене за рулем, да? Так я вже повилажував половину. Да? Джепс. Який він щасливий зараз, да? Він такий худенький був. Ау! Ти до мене кусаєш, я ж казаю, будь-який. Ні, він такий, він не кусає. Він не грається. Він буде лизати. Він покусує півтора зуба, вони не острі. Да вони не острі, скажи мені, вони не острі. Ой, звісно, Коля тепер хазяїн. Коля тепер любий, глянь. Коля тепер любимий, да? Щоб Велку вже не треба, да? Ой, ти мій, жук ти мій. Геть? Ні, ні, як сцепилися, це кілометрів 100 їхали. Хто, хто? Ну, з БМВшка цієї. А, ой, як сцепились, блядь, я за тим БМВ, він 220 летить, блядь. Я його обогнав, посигналив. Спасибо, що виїжджали. Ні, нормально, без таких, знаєш, бувають різні ситуації, без цих. Це олів'є із Ноуса, дуже вкусне. Привіт кулінарії. Це знаменита київська олів'є. Да. Приїжджайте в Ноус, Ретеровіль, покупайте олів'є, крабовий салат. Дуже вкусний. В Ноусі тут хороший, а в другому Ноусі поганий? Да. Чого? У нас самий лучший, у нас повара самий лучший. Пішов грати м'ячок.
оцей його м'ячик, той, що бачите, іди. Це він вкладає, зараз і буде грати сам. Зараз подивився, як він грається. Дивиться. Грається м'ячик. І ми будуть тепер м'ячики, рибки і гратися. Ну він на той любить, знаєш? Класний він костюм, звісно. Він буде гратися, не бійся, він буде грати. Так, звісно, сильно бачить. А він рибка і грається, він рибку взяв. Рибку синю взяв? Так, да, зараз я розігрію. Він рибку. Забота тебе буде, да? Котейками. Ребята класные, вот этот один остался костюм вообще. Один костюм. Я гоня. Вот хороший вот. Худи. Скоро я все остаток сюда пришлю. Коля молодец, очень много продал. Бега, бега. В 5 утра выехали, без эксцессов проехали, спокойно на блокпостах. Все. Света испекла. Коля, дай мне перчатку. Света испекла. Сырник такой большой. Класснич кнопку. Колбаска. Колбаска, колбаска. Йосі Хієро. Сідайте, хтось хоче чай, каву. Самен, хочеш футболку переводити? Мне это штука делаю. Красивая футболка, мне нравится. Мне тоже нравится. Она красивая, но она мокрая. Что она мокрая? Нет, она сухая. Нет, она мокрая спина. А, спина, да. Тебе не надо футболку переводить? Нет. Но у меня есть футболка. Я взял сумку, футболку. Ну что, тебе нравится квартира? Хорошая, но только я бы обои поздирал бы и пошпаклевал. Пошпаклевал. Да, обои это такие. Ну, Сайгак подготовил к ремонту квартиру, придешь уже пошпаклевать. Тут хорошо так пошпаклевать. А что, ценой футболки? Я тобі кроссовки привіз, там кроссовки, якщо що, продаш їх. Ти мені потім костюм даш, щоб ми пішли. У мене в сумці, може достати його, щоб не м'явся. Давай я. Давай. Это. Та зараз не знімаю. У нас мокра спина ззаду, зачем? Та не знімаю. Ну подивимося, чи походу. Поверни. Давай. Ну Коля, не треба говорити. Ну ти чуєш мене? Я не знімаю. Не треба. Ну Коля. Тату, тобі дать футболку переодій? Та ні, я взяв футболку, у мене є ще одна футболка. Хорошо, добре. Добре. Футболки є. І носки, і футболка. Ти де, Самвел? Що це? Ой, спасибо, ти все гарно? Так, є, тобі все гарно. Це новий. Вона чуть-чуть великовата футболка, ну нічого, вона хороша. Нормально? Сарді, спасибо. Як тебе діла, як учоба? Нормально. Тяжело, да? Уставши. Ти спав всі час? Я два. Шахеди було два чим-то тут бахкали. О, клас. Де там другий аромат – зелений чай. Не знаю, тобі треба буде його розносити? Ой, хороший. Понравився? Це другий. Треба його розносити, щоб він тобі понравився. Все, забирайся. Спасибо огромне. Та викинути треба. Давай, я викину. Угу, спасибо. Ну, потім старки подарити. Новий аромат. Новий аромат. Поповнення в колекцію. Да, у мене там уже. О. Класний, да? Фу, водюча така, ну. Його треба просто рознести. Та хороший. Так, іди, давай тобі. Колі теж он духов. Він теж купив. Та що от худі я тебе відложив, а я його не буду брати. Ти оце? Я Колі лучше сделаю, приятно. Мене за 1400.
Я тобі по скидки продавав. Ну, Колі, будеш за 1800 брати, раз ти така безсовісна. Ну, це візьми мої штани. Піджак їх треба розвісити, мабуть. Точно в мене за 1400. Так що думай. А я візьму і в тебе, і в нього. Ну, дивись. Ти баба багата. Там жінці. Баба багата. Так, Коля. Дай тримки. Це сам вайна чи кофе? Ну, це мой костюм. Давай, мені треба буде його відрубити. Там і футболку треба, кстати, дати. От, ще футболочка. Колі футболочка під ній. По ділам уїхали. Вона сказала, що приїдуть. Ой, як тут хорошо спали. А, ти хочеш так? Ну, тоді лучше на оцей. Йосикєро. Ти обувь не брав, тобі треба обувь 41-й, так? Я взяв ГЕС. Чорне, зараз покажу. Ой. А де вони, Коль, зараз от тут. Там, де вино, от укра-укра. А це що ти взяв? Це туди футболи. Я тобі тут поприводив, Коля, це що тобі треба? Это, смотри, это надо отправить. Это Тане солнце. Это Тане солнце померяешь. Это девочке отправить надо. Отсюда. Я вчера вечером... Це книга. Анатомія твоя. Оце? Оце я тобі прислав. Буде тебе джинса тут. Так, да, це оце, кстати, зараз ну, поставимо. Це мені дарила була Юлечка і Таня на день рождения. І тут кубики, які в этот холодильник ставить. А ти вже на духах з духами, да? Так. Це кросовки, Коль, твої. Там це, то хочеш пошіщити. Коля. От, от це я тобі. О, це мені треба було. От. Покажи, які треба. Мені треба було кроссовки. Ну, видиш, хорошо, там якісь какие-то продати треба. А? А ну, що тут? А ну? Хороші. Угу, хороші. От ці вкусні мені подобаються. Понюхай от ці труси. От такі у мене точно є, по-моєму. Ну, хороші, так. А це такий він тобі купив? Це він мені купив. Це а, це ти поставив? Угу. Нікуди ставити. Ну, оці день мені вкусніші. На хоч руку помити. На. Руки помити, тобі ти дивишся руки на мене. Як я їхав? Нормально, скажи чесно? Да. Угу. Ну так, в мене пару раз зробилося так. Жалость. Як жалость, так і розжалось. Я нормально. Ні, ні. Якщо ти не спокійний, можеш приїхати. Ти закусився за тією, якщо б не та машина. 9.30, блядь, БМВ, блядь, чорна. От зараза, блядь. Не 9.30, а 9000. Ну 9.30, 9000. Вже по математиці п'ятерка каже, так? Сам вверх. Льот тає, давайте. Танюша, ви як приїхали? На поїзді. На поїзді, так? Звісно, спали ви, всю ви ніч, приїспалися, приїхали. Та теж поїзд, да, тяжеловато. Да, такою. Треба було так само тоді їхати. А ви в купешку? Руки. Треба було так само їхати. Отак. Пошутила. Пошутила. А? Пошутила. Треба було і вам їхати. Так, пошутила. Ми вже собиралися їхати поїздом. Ні, ну я просто машина. Я не... мені коли білетів не було. Свята, ти будеш боржомі ставити тобі? Ні. Хтось хоче боржомі? Та, я люблю на машині. Дівчатка могли б бути. Сідайте за стіл. Мальчики, дівчатка. Хату, а там їхали? Ви в купе, да, їхали? В купе? А ми їдемо.
Савелка, ж давай знімай, типа, мили тим там 190 в кобиляках, там блокпост. А там блокпост. Стой, стой, блокпост! А там правда. Спочатку я почав іграти, потім бачу, він не співав встановлюється, а там блокпост, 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 сука, стій, блядь. А ти перестановку коль зробив? А де стол ділся? Какой стол? Тут же стол. Ага, вот. На полу. А де Андрюха? Не можна так. Сідайте. Как вам квартира? Нормально? Я не хочу слушати правду. Я зашу, а я... Я кажу, що не можна так їхати. Як? Ой, арестуй мене. Мене Ромаріо є. Мене є Ромаріо серед зрителей, він мене отмаже. А з людьми не можна так їхати. Він Ромаріо є в мене. Ось Ромаріо. 17,5 він мені казав. Достойно. Мені казав 18,5. Квартира хороша. Нормально, так? Так, вона вживую намного, ніж на відео. Хто? Квартира. Менше? Ні, краще. Ну, смотрится і краще. От і я так скажу, мені більше каже. Мені нравится рассвет, я така, вона так уютненька. А Артем каже, що там... Ну, не моє, звісно, я таке не люблю. Я люблю, щоб було антикваріат. Щоб картини були. Через 30 років це буде антикваріат. Картини. Ой. І туди повісиш оту проститутку. З жінчином синім. З жінчином синім. Сідайте, що ти хочеш. Все, приятного апетиту з приїздом. Мені сьогодні з Олесею треба зустрітися, коли ще. Мені сьогодні ще з Олесею зустрітися. Да. Лавру. Ні, що на лице? Дурачок. В Києво-Печерська Лаврі ми йдемо. Потім десь посидимо, кафешки. Ні, я не хочу, тебе просто спрашую. Все, сідайте. Таня возле мене, а де Таня? Це що таке? Це хороше. А я за рулем не чушу? Ні, за ногу. Куди тобі? Це й нас знімав, у мене там, блядь. Ми сьогодні будемо на таксі. Та, на таксі я не люблю їздити, я буду на машині їздити. Ні, та сьогодні вже віддихай, хорошо. Мені до Олесі їхати. Хорош. Та Олеся, а все за углом, сходи. Та за углом, де за углом? Ми в центрі зустрічаємося, за углом, в сраки за углом. На з Харкова. Та яка Леся українка? Ні, то Леся... Олеся Ангелова. Сядеш на маршрут. Леся Українка. А я думав, це тут є. Та це ж тут рядом, да. Нотаріус-то рядом, я знаю. Вона за углом. Откуда ти знаєш, де це, Олеся? Ось все. От тут я ще граю. Я ось вже бачу блокпост, а він не торможе. Та все равно. Ой, Боже. Ну, 170 можна їхати. Який блокпост, блокпост, блокпост. Ні, блокпост, блокпост. А він чує, він не торможе. Ні, це вже обратно пішло. Та не ори, ще таким спокійним. Та не ори. А він же ж далеко погано. А я таки сіла, поняв. У нього привичка, тому... Самел каже, тобі нормально, а я сіла, а так ноги ж... Да, кажу, хорошо, і нормально. У нього привичка, це дурна, тормозить перед уже тим, уже, що... Не зарані, а він вже перед машиною прям тормозить. Ага, ого. Телефон де? Не вкрали. Самел, він забирає вже... ближче, він не кусається. А вдруг? Точно не кусаєшся? Не бойся. А він не кусається? Шторку нам закрить, щоб сонце не сіло.